Всім привіт! Ви на каналі Вікторівна. У мене тут стає трохи. І, кстати, я їду в село. Дуже странна мода. На голові шапка, а ноги голі. Ну, латишки голі. Тут срач. Оставляю срач. Люба хай розбирається. А я вже поїхала. А, це треба повісити. Чи в стірку? Ладно, в стірку. Це в стірку халат. І там, в принципі, нормально, Люба. Що тут тобі вбирати? Ну, і я так думаю теж. О, а труси мені дай, пожалуйста. Вітамінові радіньки взяла. Дай мені труси. Бігом, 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 бігом. Бо я спізнюся. Які? Ну, які? Та, фу, ні, звісно. Такі? Ні, є ще якісь. Такі? Давай. Що то? Да, нормальні, давай, я бачу. А ці? Ні, оті білі. Вони да. Да. Все, я уїжджаю в рідні края. Шапочку надівай, тому що холодно. Да, в мене шапочка, а шапка-невидимка. Так. Ну, вроді би все. Все, я пішла. Тобто цілую, обожаю. Ти мене умнічка. Та все вийде. Та що там, потіки посуду помити? Ну, позамітати. Завтра в школу. Все, я піду. Я побігла. Побіжала, побіжала. Бігу на автобус. Коротше, що хочу сказати, дівчатки. Спіть. Спіть багато. Для жінки сон дуже важливий. 8-10 часов мінімум. Тому що я чого-то сплю мало і не в положене время. І от буквально, ну як мало, я вроді би і нормально сплю, ну 8-10 не сплю, сплю 6. І сон у мене тривожний зараз, ну коротше, не важно. Все хорошо. Ну і в общем, зразу я чувствую, як міняється шкіра мого обличчя. І як починаєш тупити, таке. В общем, сон дуже важний. От я з'їздила в Київ, поспала мало, блін. Я не знаю, ну я тільки з цим зв'язую, блін. У мене зразу настроєння хрінове. І таке якесь... І состояння теж хрінове. Ну, в принципі, все хорошо. Біжу на автобус в село. Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля. Трошки втомився і заснув. Ще 10 минут до прибуття автобуса я не взяла води, і я розумію, що я просто засохну, поки доїду до села. Поэтому я бігу по воду. Так бігла, думала, що це наш автобус, а це ні. Фух. Я з водою. Добрий день! На хто ж? Самоліт летіт, колеса тёрлися. А в які? В домашній. Привіт. Не знімай, каже. Я до вас з гостинцями. Ой, тут це. Лежу дивіться. Ну, аж більш по-другому ніяк і не станеться кровать. Ну, туди, Любові. Туди головами. До вікна, типу, то ногами в двері виходить. Ну, то так нормально. А це Людка покерувала, а? А я кажу це. Отак, як у неї. Неї ж так. Да. Каже. У постелі не знімала. У постелі ще не знімала. Каже. Ну, слідуючим етапом буде на горшку. Їмо вже знімали, то ще ж треба й посрати на камеру.
Каже, постіль наче бабське. Кажу, це таке модне. Ну мені, якщо чесно, теж не подобається цвіт. Та ні, гарне, гарне. Цвіт мені не подобається. Але ж качество яке хороше. Дивіться, яке. Це вам не реклама. Дивіться, яке прям, а як прошито, просрочено. Блін, нігті грязні. Ну ладно. Хороше качество. Чому вона купляла, інтересно, іде. Та на що воно мені? Бачите, яка постіль? Магазин. Та понятно, що в магазині десь. Я її теж. А я тобі ту погано подарила. Яке? Ну, те, що зелена? Бірюзова. Хороша. Зелена. Таке саме? Як таке саме? Ну, качество. Хороше качество. Може, і не таке, не знаю. Ну, і її ж таке нормально саме подарила. Тільки я її євро подарила, тобі 2,5. Не однакове. Ну, як її? Бірюзове таке якесь її подарила. Бірюзова? Бірюзова і така якась сіра, наче такі ці, вставка якась. Ну, таке. А, я поняла. У мене салатове таке, якесь квадротики. І це гарне. Видно, що з дорогих. Маш казала, оце хороше. Чого ти не застав? Чого ти не, ну кажу, теж зніму? А те, що ти подарила мені, 2. То те взагалі вже скільки год. Да. То, що я тобі дарила 2, а собі купила теж, мабуть, 2. Собі купила 4. Купила 3. Купила одне Люді, одне собі, одне мені. Ну я ж собі потім ще купляла. А докупляла. Потім ти кажеш, Люді віддала, а мені з розами, а тобі таке було розове. А як оце твоє, ти кажеш, хай буде в тебе, як я буду приїжджати, будеш мені звести Люді. А, може і так. А я потім собі заказала теж ще. Звісно, так. Це, дівчатки, мальчики, фабрика Прилучанка, якщо шукаєте. Це ні, це не Прилучанка, а це ті ж постілі, що ми кажемо, Прилучанка. Ну, одне якесь полуторне, я Любі 2 полуторних взяла, і взяла одне, блін, взяла двоє, мабуть, собі. Одне фіолетове, одне з тіграми, наче мені 3 бралось. Одне фіолетове. Таке постільне, друге. Одне кругами таке сіре. З тіграми. Яке кругами сіре? Таке круги, круги, круги. Круги таке сіре, круги. Чи біле, круги коричневі. А, та то я купляла в Чехію собі, то ні. І це вже скільки год, я вже не пам'ятаю, в якому году я його купляла, скільки год, і хоч би тобі. Ну, трошки, звісно, воно вистиралося вже, але ж все одно воно не збігається, нігде нічого. Ні, ну те, таке, знаєш, зразу, як перший раз застелила, то воно таке. Ну таке, трошки не таке. А це прямо перший раз застелили, і воно перший раз вже таке приємне. Хебешечка. Да. А одне ж з Любі, те, що я взяла, це, трохи мабуть, одне, це, тільки, одне погане. Доб'язь, а це? Може, я якось супер б'язь, сатін. Катон, чи сатін? Може, ні, сатін, не, сатін він слизький такий. Ні. Та хрен, ну це ж хебешне, така різниця, що... Ну, може, тікетки не можу подивитися. Хебешне таке, як ото раніше. Ну, ні, не таке. Ну, дуже хороше, м'якеньке. Таке плотне таке. Плотне, так. Да. Хороше, на довго хвот. Всім привіт, ви на каналі Ві Вікторівна. Я в селі. У маминому квітнику. Пішла, наїлася слив, нарвала, тобто, з'їла грушу, поснідала гарно, треба посуду помити, але я не хочу. Тут стою, знаєте, коло чого? Коло свого страху. Цей мішечок, це гніздечко, де живуть павучки маленькі, вони там ростуть і розмножаються. Я раніше дуже боялась павуків. А, там мама павучиха, вон сидить маленька. Мама павучиха. Вона маленька там. А тут метелик. Матильок, куди же ти літиш? Погоди, ведь ти в огні згоріш. Беззаботно взлітає. В общем, да. Ой, скоро як розцвітуть оці ось хризантеми. Три хризантеми, а вони вже пахнуть. Томас, ти йдеш за мною? Коротше, я рішила в нашу посадку, взяла корзинку, а вдруг тут якийсь гриб знайду.
год дощовий, грибний. Я, конечно, очень сомневаюсь, но надежда умирает последней. Поэтому я иду. Блин, мусора накидали сюди, що тут не можна пройти. Блін, капець. Іду, подивлюся, чи є грибочки. А вдруг я найду якихось грибочків. Фу, мошкара літає в очі. Літає в очі мошкара. Летить в очі мошкара. Не знаю, що там, наче протирала камеру. Томас! Томас паразит, ти за мною прийшов? Красавець, мій красавець. Гляньте, гриби тут є точно. От, такого беремо на пробу чи ні? Зараз візьмемо на пробу. А он іще один є. І ось іще один є. Томасик. Комори вродили точно. І все, більш немає. Там, зараз я туди пройду. Тут колись був якийсь год, в цій посадці було дуже-дуже багато зеленушок. Слухайте, якісь гриби. Ну це, мабуть, не їстівні опеньки. Але не їстівні опеньки. Які? Пахнуть. Фу. Я завжди пробую на язик. Але красота, да? Як слівце були їстівні. Як провірить їстівний гриб чи ні? Як я провіряю? Ні, не провіряйте так, як я. Мало лі. На язик. Раз, якщо гірчить, все, викидаю. Якщо не уверенний. Ну, той гірчить. Очень сильно. Гіркота. Красота. Красота в лісі. Ну, гірке. Оце бутилки побили. Для чого? Такое, сікує. Так, ну мухомори і такі от якісь поганки всякі вловили, вродили точно. О, дивіться, скільки мухоморів. Красота. А їстівного ні одного ще не знайшла. Подивіться, як упала сосна. Її наче хтось туди нанизав. Наче під... Ой, простіть. Одрижечка. Благородна отрижка після маленьких таракашек. Її наче хтось підвісив. Гляньте, як вона зависла між соснами. Переламалась. Це, я так розумію, це стовбур. Я швидко перейду. Стовбур, от. Вона якось так в сторону і зависла. Просто чудеса якісь. Отак прям між сосен зависла. Що ти моє замість собаки, Томас? Що? Ти за мною ходиш як собачка, да? Такий дорогий кіт, ну такий золотий кіт. Золотий дорогий кіт. Да, да. Так, сів на сонечко коло мене і вилизується. А я тут сіла на сонечко. Ну я не вилизуюсь. Просто сижу. Я знайшла гриба. По-моєму, це польський. Ну, він уже такий старий і підгулявший. От, так що гриби тут були. Оставим. І ще один грибочок. І теж... Старий і підгулявший. От, оставимо його тут. Нам такі не треба. А тут у нас шершень. Гляньте, який величезний. Вон біля шишки ховається. Ховається, ховається. Я, пожалуй, піду отсюда, щоб він мене не жальнув. То тож Людка віднуригала. Людко, ти ригала? Масік, зригни. Так. Значить, так. А це красила Віта, між прочим. Оце так красила. Розлила банку кроски.
Вітя Петрович причепився замотувати трубу. Не розказав, як її треба замотувати. Підкажіть, як треба. Ми теж не знаємо. Коротше, мотаємо як можемо. І взагалі скотчем. Це таке, наче опісрала мазала та глина. Та його треба отак гарно обкручувати. Як гарно, яка? Воно. Отак? Я думаю, що якось отак. Як? І поїхали, Рику. І поїхали. Кришу гарбузи. На гарбузову кошу. І на сьогодні це все. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.